це судовий розгляд кримінального провадження, яке надійшло до суду з обвинувальним актом відносно обвинувачених Голові Ялевчука, Дідуха, Мусієнка, Лавренюка, Онопряки, Дебнєва, Січкуна, Дині, Сої, Наумука, Самця, Лівака, Антонюка, Холода, Шемчика, Петриченка, Шпилюка, Білинського, Бондарука, Шпилюка та Шиця. У вчиненні кримінального правопорушення передбачено частиною 2 статті 28, частиною 3 статті, частиною 2 статті 409 Кримінального кодексу України. З'явились лише обвинувачені Голові та Диня і захисник, адвокат Нагорний. Суд ухвалив в зв'язку з наявкою ряду учасників, в тому числі прокурора та обвинувачених, відкласти розгляд даного кримінального провадження на 19 жовтня цього року. Щодо самих бійців, то плутанини внесли військові збори, от куди були призвані хлопці. Поки військкомати розібралися, що вони зараз знаходяться, ну, грубо кажучи, під юрисдикцією суду, що вони повинні з'являтися на судові засідання, то один з них вже попав на збори і відповідно проходить військову підготовку. Інший тільки знялось це питання. Надходять документи на запити суду. Це звукозапис з Запорізького суду, звукозапис допиту двох свідків, а саме офіцерів. Це бойовий статут, деякі документи щодо матеріально-технічного, скажімо так, забезпечення. Мої прогнози, ну, наразі я можу прогнозувати одне, що хлопці будуть виправдані. Чи це відбудеться шляхом того, що прокуратура відмовиться від обвинувачення, чи це буде виправдальний вирок суду, я не знаю. Але це займе ще досить тривалий час.